мешканці України, і, зокрема, Хмельницької області, мають змогу на якісне безоплатне протезування. Не потрібно збирати кошти та їхати за кордон. Також можна не очікувати статусу людини з інвалідністю для людей, які постраждали внаслідок війни. Як військові, а також цивільні в Хмельницькій області користуються програмою державного протезування, про це сьогодні ми будемо говорити з керівником Хмельницького обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Василем Карапезюком. Добрий день. Доброго дня. Василю Миколаєвичу, давайте ми зараз одразу викреслимо алгоритм дій при користуванні державною програмою протезування. Зокрема, які категорії людей мають право на безоплатне протезування? Сьогодні держава піклується про осіб з інвалідністю і є державна програма безкоштовного, безоплатного забезпечення осіб з інвалідністю засобами реабілітації. Не тільки протези, а це і крісла колісні, це електроскутери, палиці, мелиці, ортопедичне взуття для осіб, які цього потребують. Але підставою для забезпечення цих людей засобами реабілітації, протезами, повинен бути висновок МСЕК, в якій сказано, що вказана особа потребує забезпечення тим чи іншим засобом реабілітації. Давайте роз'яснимо, що таке МСЕК. МСЕК – це медико-соціальна експертна комісія. Для військових це можуть бути ВЛК, військові лікувальні комісії. Якщо раніше це підставою була індивідуальна програма реабілітації, то з цього року буквально були внесені зміни до 21 грудня. Да, 21 грудня 2023 року до 321 постанови, яка є основною по забезпеченню осіб з інвалідністю засобами реабілітації. Всі категорії осіб з інвалідністю, які мають цьому потребу, мають право на безоплатне, безкоштовне забезпечення засобами реабілітації, в тому числі і протезування. Гаразд, давайте тоді розкажемо нашим глядачам, які документи потрібні подаватися і куди для того, щоб скористатися цією програмою? На сьогодні діє такий порядок. Є управління соцзахисту, представники управління соцзахисту, і є ЦНАПи. Людина повинна звернутися там із заявою, і там спеціалісти підкажуть, це паспорт, посвідчення особи з інвалідністю, і основне – це індивідуальна програма реабілітації, а вже з грудня минулого року це повинен бути висновок щодо забезпечення тим чи іншим засобом реабілітації. Це має звернутися особа з інвалідністю, чи може бути її представник? Може бути і представник особи з інвалідністю звернутися туди. Вони формують пакет особову справу. Особова справа формується в електронному вигляді. І ми підключені до єдиної бази даних, і ми бачимо цю людину. Після того, як людина звернулася з заявою і подала всі необхідні документи, обласне відділення формує направлення цій людині. Потім ми повідомляємо цю людину, що вона може звертатись на те чи інше підприємство для забезпечення тим чи іншим засобом реабілітації. Всі підприємства, які мають право виготовляти засоби реабілітації, підключені до єдиної бази по Україні. Ви казали про те, що для того, щоб оформити пакет документів, потрібно звернутися в ЦНАП або в регіональне відділення, так? Але сучасні технології зараз дозволяють і це робити і через інтернет. Людина може через електронний кабінет може звернутися із заявою і подати всі необхідні документи через телефон, можна через комп'ютер. От, і звертається, і ми бачимо цю заяву, ми бачимо ці документи, і якщо вони відповідають, ми створюємо направлення. Це безоплатне протезування. Чи є
гранична вартість тих протезів, яку людина може замовити? Є граничні вартості засоби реабілітації, які ми повертаємо, але в окремих випадках, також, якщо людина має відповідні документи для складного протезування, то в даному випадку їй повертаються кошти в повному об'ємі. Тобто оформляються документи на складне протезування. У нас зараз на Хмельниччині є чимала кількість внутрішньопереміщених осіб. Для того, щоб скористатися державною програмою протезування, вона має бути громадянином України. Однозначно. Так. І якщо до нас потрапила людина з іншої області, значить, вона має право звернутися, ми її забезпечимо засобом реабілітації. Вона повинна мати досвід, посвідку, що вона внутрішньо переміщена особа і подає необхідні документи, і ми таких людей забезпечуємо. Військові, учасники бойових дій. Зараз їх також, на жаль, чимала кількість, які отримали поранення при виконанні бойових завдань. Та для них зараз виготовляються багатофункціональні протези. Багатофункціональні протези – це, ну, будемо говорити, біометричні протези. Але сьогодні, допустимо, в нас в області немає таких підприємств, які можуть виготовляти такі протези. Але ця людина, в Києві є підприємство, ця людина може звертатися в Київ. Сьогодні в нас є і госпіталь для ветеранів, сьогодні є в нас госпіталь для військових, поліцейські лікарня, де лікуються ці люди після поранення. І ми відвідуємо і стараємося їм пояснити. Бо, як правило, на перших порах людина, ну, психологічна травма, ви розумієте, що це таке, людина лишилася без ноги, і для неї дуже важко. З нею працюють психологи, але ми відвідуємо і кажемо, що держава подбає про вас. Регіональне відділення, звичайно, займається не тільки безкоштовним протезуванням, це і обсяг робіт значно більший. Основний напрямок – це працевлаштування осіб з інвалідністю. Для того, щоб працевлаштуватись, потрібно мати освіту. Сьогодні в нас ще одна така програма – це оплата вартості навчання з особам з інвалідністю в різноманітних навчальних закладах. До речі, минулого року ми майже використали десь порядка мільйона гривень для оплати вартості навчання. За минулий рік ми на забезпечення засобами реабілітації осіб з інвалідністю людей Хмельницької області, жителів, використали більше, майже 116 мільйонів гривень. Це солідна сума. Наскільки зросла кількість осіб з інвалідністю взагалі в нас в області? В 75-му році було 73 тисячі осіб з інвалідністю в області. Сьогодні в області вже порядка 157 тисяч осіб з інвалідністю, які мають статус особи з інвалідністю. Майже в два рази кількість виросла. Звичайно, тут різні фактори. Є і фактори захворювання, але, звичайно, левова частина – це нам додала оця війна. Скажіть, будь ласка, тільки протезування безоплатне гарантує держава? Чи також далі реабілітацію, чи також далі за потреби ремонт протезів і так далі? Є певні гарантії і є безкоштовні гарантійні терміни, якими людина має право і безоплатно може гарантійно обслуговувати цей протез. Є реабілітаційні установи в нас і при госпіталі, при одному, при другому госпіталі. І там люди отримують відповідну реабілітацію. Сьогодні ми стараємося, не знаємо, як допомогти. Там в міліцейському госпіталі є хлопець, якому 23, по-моєму, роки, і без двох нижніх кінцівок. І дуже складна ампутація, видалення. І от ми шукаємо, яким чином, де знайти йому, щоб, бо наші підприємства практично поки не можуть
забезпечити таке протезування. Радили йому звернутися в Київ, щоб йому запротезували. Якщо брати оцей термін широкомасштабної війни, та, цей період, і брати військових, скільки вже скористалися програмою державного протезування, відносно безоплатного протезування? В нас в області десь порядка 24 тисячі осіб з інвалідністю скористалися цією програмою. Це за який період? За минулий рік. Це взагалі, ви говорите, загальна кількість осіб, загальна та? Кількість. А от з них саме учасники бойових дій? Сьогодні десь порядка 50 учасників бойових дій ми забезпечили протезами. А якщо, до прикладу, військовий все ж таки вирішив протезуватися за кордоном, він встановив протез і повертається в Україну, чи в такому випадку він може скористатися безоплатною реабілітацією вже на території України? Реабілітацією безоплатною, так, але для протезування за кордоном це повинен він вже шукати спонсорів, волонтерів, спонсорів, тому що ми можемо оплачувати протези тільки тим підприємствам, які визначені переліком Міністерства соціальної політики. Ну, така нормативна база – це державні кошти, кошти державного бюджету. Але хочу звернутися, що не кидайтеся на протезування за кордоном, тому що кожен протез – це виріб. І він підлягає обслуговуванню технічного. Вибачте мене, людина протезувалася, допустимо, в Германії, і через місяць її треба підкоригувати, даний протез. І що, їхати в Германію? А коли на місці протезується, то це набагато простіше. Там є фахівці, які слідкують, які ремонтують безкоштовно ці протези. Потрібно звернутися на те підприємство, де тобі виготовили, тобі його підкоригують, підремонтують і все зроблять для того, щоб можна було, щоб він був функціональний. Василь Миколаївич, вам дякую за розмову і за роз'яснення. Ми сьогодні спілкувалися з керівником Хмельницького обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Говорили про безоплатне протезування і реабілітацію.